Макс, добрий день. Я думаю, що мене чути. Чи ні? Якщо не чути, то повідомляйте в чаті або так. Мене чути чи ні? Так, вас чутно. Все? Чути. Ну, значить. Отже, поїхали. Минулого разу я з вами ми з вами завершили розглядати алгоритм DES. Ну, але ми розглянули тільки алгоритм DES з точки зору його роботи. От, тобто з точки зору його застосування двома кінцевими користувачами. От, ну і вияснили, що він має певні технічні характеристики або параметри, якими володіють фактично всі алгоритми шифрування. Ну, зокрема, довжина ключа, довжина відкритого тексту, довжина закритого тексту, ну і ряд інших. Ну, але в даному випадку нас цікавить, так би сказати, довжина ключа, оскільки довжина ключа нам визначає множину всіх можливих варіантів, так би сказати, які дозволять нам застосувати, взламати відкритий текст криптоаналітиком. От. Ну і відповідно з того, що було пред'явлено, тобто 2 в 56, це дуже велике число. Ну, якщо це велике число, то по логіці мало би бути взлом зашифрованого тексту складним, достатньо тривалим, ну і так далі. Тобто, іншими словами, мало би бути для криптоаналітика дуже складною задачею. От. Ну і, в принципі, до 90-го року алгоритм DES пробували взламати, ну і не дуже то успішно. От. Взламали його випадковим чином. Випадковим чином, суть випадкового чину полягала в тому взломі, що просто-напросто співпрацювали, які дозволили отримати правильну, так би сказати, кодову комбінацію. Ну, кодову комбінацію в тому плані, що було передано на вхід від відкритого тексту. От. І вдалося взламати. От. Ну і відповідно вважати, що це, так би сказати, єдине правильне і, так би сказати, універсальне рішення для криптоаналітиків не було потреби, неможливо було, так? От. Ну, але тим не менше, це послугувало твердження про те, що алгоритм DES можна взламати. До того побутувала думка, що DES взламати неможливо, бо пробували і ніяк не виходило. От. Після цього почали, так би сказати, з'являтися ідеї. А давайте попробуємо взламати ось так, так і так, і так далі. От і врешті-решт двома вченими було взломано, так би сказати, запропоновано підхід, як за допомогою їхнього підходу можна взламати алгоритм DES. Перший, хто почав працювати над взломом алгоритму DES, був Мерфі. Ну і він опублікував роботу в 90-му році. От, як можна взагалі будь-який криптографічний симетричний алгоритм шифрування. От, ну і він запропонував, він назвав свій метод, свій підхід диференціальним криптоаналізом. Зразу після нього з'явилися публікації Біхема і Шаміра. Вони також працювали над диференціальним криптоаналізом і теж давали, так би сказати, якісь певні прогнози стосовно ефективності використання цього методу по відношенню до цілого ряду алгоритмів і навіть функцій хешування. Ну і вони, так би сказати, свої результати роботи узагальнили. От, і будемо казати так, з'явилася досить таки потужна робота про використання диференціального криптоаналізу для взлому симетричних алгоритмів. От. Ну і це викликало певний резонанс, от. Оскільки алгоритм DES ставало досить легко і швидко взламати. От. Ну і при диференціальному криптоаналізі існували, ясне діло, певні якісь обмеження. Ну і Мерфі, Шамір і Біхем, от, опублікували ті обмеження. От. Ті обмеження полягали в тому, що за допомогою диференціального криптоаналізу можна взламати алгоритм DES, використовуючи при прикладанні зусиль 2 в 47. При прямій
брутальній атаці зусиль потрібно прикладати 56-ті. Ну, очевидно, що тут зрозуміло, що і прив'язка тих зусиль іде до довжини ключа або до множини всіх ключів. От, тому, відповідно, 2 в 47 було значно менше, ніж 2 в 56. А тому взламати, очевидно, трошки легше і швидше можна. Менше зусиль треба прикладати. Або, іншими словами, доведеться перебирати меншу кількість ключів, можливо, для взлому. От. Ну і друге обмеження, яке вони накладали, це те, що треба мати 2 в 47 вибраних відкритих текстів. Ну і відповідно ось це друге обмеження, яке вони накладали, зразу перетворювало задачу диференціального криптоаналізу в чисто теоретичну вправу. От, тому що отримати 2 в вибраних відкритих текстів, ну їх ще можна сформувати, але відповідних їм закритих текстів це вже було досить складно. От, розумієте, так? Ніхто не буде передавати ніякий криптограф, ніякий абонент не буде передавати такий величезний об'єм інформації, який би був би зашифрованим одним і тим самим ключем. Тому теоретично диференційний криптоаналіз можна робити, маючи, так би сказати, наступний підхід. Хтось, колега ваш, з яким працюєте ви, от, шифрує текст, достатньо великий об'єм того тексту шифрує, ви йому підсовуєте, що треба зашифрувати, а він вам віддає зашифровані куски. От. І таких кусків нашифрували ви аж 2 в 47 степені. Ну і тоді ви, не знаючи ключа, бо ключ знає ваш колега, от, зашифрований текст. В даному випадку зашифрований текст взламати означає підібрати ключ, який би був би коректним для всіх 2 в 47 кусків відкритого тексту і закритого тексту. Ну, ясне діло, що це зробити, в принципі, ну, нема. Ну, чисто, так би сказати, дві людини, які досліджують алгоритм DES, можуть зробити. Тобто, Біхім і Шамір так і підходили до того питання. От, але на практиці, коли існує вимога, що ключі повинні мінятися кожної сесії або на кожну транзакцію, або на кожен, так би сказати, на кожен певний об'єм переданих даних, от, то відповідно даний підхід не на практиці застосувати неможливо застосовувати. Ну, але тим не менше, диференціальний криптоаналіз повпливав на створення наступних алгоритмів шифрування. Алгоритм DES існує навіть до сих пір і до сих пір ще в деяких областях використовується. Правда, не всюди. От, але тим не менше, навіть здивуєтеся, якщо в деяких місцях він використовується, незважаючи на те, що він, ну, ненадійний, легко ламається при сучасному обладнанні, так? От, ну і так далі, і так далі. Але тим не менше, він ще використовується. От. Ну, але тим не менше, диференціальний криптоаналіз вплинув на розвиток наступних алгоритмів шифрування, які були створені після алгоритму DES. В першу чергу таким алгоритмом був алгоритм IDEA. Ми його будемо розбирати. От, і відповідно при створенні алгоритму IDEA враховувалися всі напрацювання, які були зроблені криптоаналітиками по шифруванні, зокрема диференціального криптоаналізу. От. Тобто, іншими словами, він вплинув на розвиток в майбутньому, ну, скажімо так, в плані позитивному. От. Так, ну і тепер суть. Детально розказувати вам диференціальний криптоаналіз, так би сказати, з приведенням структурних схем і так далі, як це робиться, не буду. От. Суттю роботи диференціального криптоаналізу є така. Нам перше, що треба сказати, на практиці його використати досить складно є, так? От, далі. Суть зрозуміла, чому на практиці використати його надто складно. Це ті два обмеження: Мерфі, Шамір і Біхем. От. Ну і відповідно, для того, щоб почати використовувати диференціальний криптоаналіз,
нам потрібно було би взяти собі блок відкритого тексту, який ми позначимо буквою М. Він буде складатися з двох полос М0 і М1. В кожному раунді шифрування алгоритму DES права половина вхідних даних перетворюється в ліву половину вихідних даних. Просто-напросто звичайним, так би сказати, перестановкою. Так? Відкриваєте структурну схему алгоритму DES, дивитесь, там все тут зображено. В раунді мається на увазі. Ну, а права половина вихідних даних – це є функція лівої половини вхідних даних і під ключа. В будь-якому раунді ми опрацьовуємо, створюємо один новий 32-бітовий блок. Того тексту мається на увазі, чи зашифрованого тексту. Це, так би сказати, зашифрований в раунді. От. Ну, якщо кожен новий блок створеного тексту через MIT, то ми отримуємо на виході раундів шифрування проміжні половини блоків, які будуть зв'язані між собою певною залежністю. Залежність буде полягати в тому, що наступний блок 32-бітовий буде визначатися 32 бітами попереднього, взяті з попереднього раунду шифрування, і функція, так, зв'язування куска відкритого тексту з підключем раунду шифрування. Розглядається дві половинки повідомлень М1 і М0. І відповідно для них повинна бути відома їх XOR різниця з різниці між проміжними половинами повідомлень. Далі вважається, що для багатьох пар вхідних даних функція F, тобто зв'язування ключа з текстом і відповідно після і відповідне проходження через S-таблиці, має ту ж саму XOR-різницю при використанні одного і того ж підключа однаковою буде і їхня XOR-різниця для відповідних вихідних пар. Ну, тобто, іншими словами, кажуть, що X вихідне тягне Y з імовірністю P. Тобто, іншими словами, X спричиниться до появи певної 32-бітової послідовності або вхідна послідовність, так, X її позначили, 32-бітова, буде тягнути вихідну послідовність імовірністю. І для деякої долі імовірностей P вхідних пар з XOR-різницею X для відповідних вихідних пар XOR-різниця буде Y. Ну і тепер, якщо ми будемо мати ряд значень X, для яких з високою імовірністю будуть з'являтися різниці вихідних значень, то нам з великою імовірністю будуть відомі значення дельта M і мінус 1 попереднього, дані з попереднього раунду шифрування і з, так би сказати, поточного раунду шифрування та MIT. І ми можемо сказати з певною імовірністю, достатньо високою, про значення дельта M і плюс 1, тобто майбутнього раунду шифрування. Ну, і якщо вдається знайти достатньо багато таких значень різниць, стає можливим визначити підключ, який використовується функцією F. Зрозуміло, так? А маючи підключі, ми, маючи структурну схему формування підключів, можемо вичислити головний ключ. Зрозуміло суть, так? Ну, в методичних вказівках це все розписано досить детально. Так що, якщо ну, більш детальніше, а якщо захочете ще детальніше, в інтернеті можете знайти. У нас просто-напросто часу на диференціальний криптоаналіз немає. От, тому, відповідно, все, що вам треба знати, це те, що на застосування диференціального криптоаналізу накладаються певні дві суттєві вимоги або умови. І ті дві умови, так би сказати,
впливають на те, що ми не можемо застосувати диференціальний криптоаналіз на практиці. Або досить складно стає застосувати диференціальний криптоаналіз на практиці. Наступний вид криптоаналізу, який був розроблений, це був лінійний криптоаналіз. Ну і метод лінійного криптоаналізу полягає в побудові лінійної апроксимації перетворень, які виконуються в ході шифрування алгоритму DES. Даний метод дозволяє знайти ключ DES при наявності 2 в 47 відомих фрагментів відкритого тексту, тоді як для диференціального треба було вибраного відкритого тексту. Зрозуміло, тут трошки нібито ситуація спростилася. От. Ну тому, відповідно, застосовувати його більш нібито доцільно. Так? От. Але до теперішнього часу мало хто пробував реалізувати методику лінійного криптоаналізу. Ну, ясне діло, знову ж таки, підхід дуже простий. Вам криптоаналітик, криптограф або абонент А не буде давати куски відкритого тексту аж в 2 в 47. Крім того, треба назбирати ще тих кусків відкритого тексту 2 в 47 степені, щоб по відношенню до нього знову ж таки використовувався один і той самий ключ. Для криптоаналітика це невідомо є. Невідомо, скільки кусків відкритого тексту було зашифровано одним і тим самим ключем. Тому, відповідно, знову ж таки, при перехопленні криптоаналітиком певного об'єму інформації, зашифрованого, він не може бути впевнений, що використовувався один і той самий ключ, навіть якщо він назбирає тих кусків відкритого тексту достатньо велику кількість. Тому, відповідно, знову ж таки, на практиці лінійний криптоаналіз також використовувати достатньо є складнувато. От. Ну і тепер основні принципи, на яких будується лінійний криптоаналіз, є наступними. Для шифру з n-бітовим блоком відкритого і шифрованого тексту є m-бітовим ключем. Блок відкритого тексту ми позначимо стандартно PN, шифрованого тексту C, а ключ K. А далі будується, так би сказати, лінійне рівняння. А дорівнює А від І плюс А від Й плюс А від К і так далі. От, і елемент А і Т в даному рівнянні перетворюється в наступну систему рівнянь. П, тобто відкритий текст, сума по модулю з ключем, з криптотекстом, буде давати на якийсь то там. Ну і очевидно, що ось таких рівнянь, от типу П плюс С дорівнює К, буде в нас аж степені. Розв'язати їх треба, так би сказати, взаємно. Це система рівнянь з 2 в 47 степені. Розв'язати таку систему рівнянь, ясне діло, досить складно. От. І відповідно, застосувати метод лінійного криптоаналізу можна тільки в тому випадку, достатньо потужну систему якусь то там. Тобто це буде багатопроцесорна система з достатньо великим об'ємом пам'яті і так далі, і так далі. Розв'язок фактично зводиться до того, що ми підбираємо і підставляємо відповідні значення ключа, так, по бітиках, щоб отримати криптотекст. Або навпаки, підбираємо такий криптотекст, щоб отримати відповідний ключ. Ну, в будь-якому випадку це є, так би сказати, суттєве обмеження на застосування алгоритму лінійного криптоаналізу по відношенню до алгоритму DES. Тому, відповідно, знову ж таки, ось цей підхід чисто є теоретичний. Ну, але тим не менше, розроблені методики диференціального лінійного криптоаналізу вплинули на розвиток наступних алгоритмів шифрування, які розроблялися вже після алгоритму DES. Після створення, після розробки алгоритму DES було виведено цілий ряд, так би сказати, критеріїв, по яких доцільно використовувати побудову блочних алгоритмів шифрування.
Ну і відповідно критеріїв ми маємо наступне. При розробці S-матриць, S-матриці це не тільки в алгоритмі DES використовувалися, а й деяких інших алгоритмах. От. Тому відповідно при розробці S-матриць треба дотримуватися наступних таких вимог. Перша, ніякий біт вихідних даних. Ніякий біт вихідних даних. S-матриці. Не повинен надто не повинен надто добре апроксимуватися не повинен надто добре апроксимуватися цією від вхідних бітів. Іншими словами, якщо говорити про цю вимогу, то ми маємо, що будь-який вхідний біт повинен в однаковій мірі впливати на всі шість вихідних бітів матриці, після матриці S. Так? Тобто зміна одного бітика призведе до зміни всіх шести бітиків. Оце, так би сказати, на практиці перша вимога. Друга вимога по відношенню до алгоритму до S-матриць. Кожна S-матриці, кожна стрічка S-матриці повинна містити всі можливі вихідні комбінації бітів. Кожна стрічка S-матриці повинна містити всі можливі вихідні комбінації бітів. Є, так? Далі. Якщо вхідні значення, третя вимога, якщо вхідні значення S-матриці, якщо вхідні значення S-матриці відрізняються, якщо вхідні значення S-матриці відрізняються одним бітом, то вихідні значення повинні відрізнятися мінімум двома бітами. Повинні відрізнятися мінімум двома значеннями, мінімум двома бітами. Четверта вимога. Якщо вхідні значення S-матриці відрізняються, якщо вхідні значення S-матриці відрізняються двома середніми бітами, то вихідні значення повинні відрізнятися як мінімум двома бітами. То вихідні значення повинні відрізнятися як мінімум двома бітами. Наступне. Якщо вихідні значення S-матриці
Якщо вихідні значення S-матриці відрізняються двома першими бітами, якщо вихідні значення S-матриці відрізняються двома першими бітами, тобто 0 і 1 є, і співпадають в двох останніх бітах, і співпадають в двох останніх бітах, вихідні значення не повинні бути однаковими. Вихідні значення не повинні бути однаковими. І остання вимога для будь-якої ненульової різниці. Для будь-якої ненульової різниці шестибітових вхідних значень не більше, ніж для 8 з 32, не більше, ніж для 8 з 32, пар вхідних значень не більше, ніж для 8 з 32 пар однакових вхідних значень, які мають таку ж різницю, які мають таку ж різницю, можуть давати одне й те ж, можуть давати одне й те ж фіксоване значення можуть давати одне й те ж фіксоване значення вихідної різниці. Одне й те ж значення вихідної різниці. Чому я зупинився на, так би сказати, вимогах по відношенню до S-таблиць так детально? От, ну, зупинився я в тому плані, що S-таблиці використовуються в багатьох алгоритмах. Ну, наприклад, зараз я вам включу презентацію і покажу, ще в якому алгоритмі використовується. Це тільки для прикладу. От є, наприклад, алгоритм Blowfish. Бачите, так? Blowfish. І в ньому, якщо подивитися, функція f від x в алгоритмі Blowfish використовує S-таблиці. Звичайно, ті S-таблиці трошки специфічні є, вони трошки інакшим чином використовуються, і підхід в їхньому використанні трошки інакший, але тим не менше, цей алгоритм вважається на даний час єдиним алгоритмом, який взламати неможливо навіть теоретично. Тобто не придумали ще таких способів, за допомогою яких алгоритм Blowfish можна взламати хоча б теоретично. От можливо, в спецслужб яких-небудь спосіб взлому є, але в будь-якому випадку ніде нічого ніхто не опублікував в плані того, що можна зламати алгоритм Blowfish. Оце один, так би сказати, алгоритм, де використовуються S-таблиці. Ну і відповідні сказати, вимоги там також діють. Ну, а далі, якщо ми візьмемо алгоритм DES, ну, очевидно, що в нас, будемо казати так, не були би, так би сказати, ну, скажімо так, навіть не так. Ну, отут от навіть між іншим є диференціальний криптоаналіз, так, все розписано, диференціальний криптоаналіз 2 в 47-й, а тут за імовірністю лінійний криптоаналіз 2 в 47, 43 дають можливість взлому 85%. Так?
Зрештою, то можете почитати. Ну, Радянський Союз не був би Радянським Союзом, якби він не захотів би протидіяти якимось чином проти Америки, щось не довести Америці. Ну, і відповідно, в Радянському Союзі також розробляли, скажімо так, свої аналоги алгоритму DES. І був розроблений ГОСТ, алгоритм шифрування ГОСТ. Зараз подивимося, він теж був побудований по принципу мережі Файстеля. От, ну, треба подивитися. Алгоритм, от є ГОСТ. От цей алгоритм де алгоритм американський DES. От в радянській системі він був ГОСТ, ось такий називався. От. Ну і відповідно ми маємо тут то ж саме. А далі були різного роду модифікації цього алгоритму, от, і так далі, і так далі. Тобто була своя специфіка, так? От, використання тих самих S-таблиць трошки інакше. От, трошки інакший підхід, але суть його не дуже сильно відрізнялася. От, ну, тут різні режими роботи його пропонувалися, от, але тим не менше, алгоритм, ось цей ГОСТ, він також був, так би сказати, аналогом алгоритму DES. І ті ж самі вимоги використовувалися по відношенню до S-таблиць, як і, скажімо так, в стандартному алгоритмі. Зрозуміло, так? Тобто, іншими словами, якщо буде велике бажання, ви можете пошукати, знайти собі відповідно різні алгоритми, які зараз використовуються симетричні, і побачите, що там використовуються, так би сказати, багато-багато таблиць S. Ми використовували 8 таблиць S. Насправді є алгоритми, де використовується значно більше алгоритмів DES. Далі. По відношенню до таблиць перестановки P в алгоритмі DES також діяли вимоги. От, і по відношенню до алгоритму DES було сформовано по використанню таблиць P три вимоги, і відповідно їх треба було притримуватися. От. Далі. Також було по відношенню до функції F виявлено дуже такий собі специфічний ефект, який далі назвали критерієм лавинного ефекту або просто лавинним ефектом. От, ну і відповідно строгий критерій лавинного ефекту визначався, вимагав наступне по відношенню до функції f, щоб для будь-яких довільних i та j строгий критерій лавинного ефекту вимагав, щоб для будь-яких і та йод вхідних знаків при інвертуванні вхідного біта і при інвертуванні вхідного біта і S-матриці будь-який вихідний біт йод будь-який вихідний біт J мінявся з ймовірністю 0,5. Ну, мається на увазі тут для будь-яких і та J на самому початку вхідних значень, пари вхідних значень. При інвертуванні будь-якого довільного вхідного біта і в S-матриці будь-який вихідний біт J мінявся би за ймовірністю 0,5. Ну, це перший був критерій, так би сказати, який використовувався в функції F. Ну і другий критерій також виявили, він називався критерій незалежності бітів. Суть його полягала в тому, що для будь-яких значень і J, і K для будь-яких вхідних значень і J, і K при інвертуванні вхідного біта і при інвертуванні вхідного біта і S-матриці вихідні біти і та K, J та K вихідні біти J та K повинні мінятися незалежно.
Знову ж таки, подальші дослідження ось цих двох елементів або конструктивних критеріїв функції f, як її їх ще назвали, повинні були забезпечити, тобто якщо вони виконуються, вони повинні забезпечувати, гарантувати алгоритму, побудованому на використанні S-таблиць, необхідний рівень конфузії. Тобто, іншими словами, дві вимоги забезпечують нам конфузію, якщо вони виконуються, звичайно. Ну і ясне діло, що накладання таких, так би сказати, обмежень веде до того, що ми можемо використовувати дуже невелику кількість, дуже невелику множину різнотипних S-таблиць. Ну, а відповідно, якщо ми маємо обмежену, так би сказати, множину різних S-таблиць, це спрощує нам, криптоаналітикам, взлом алгоритму DES. Зрештою, в Радянському Союзі були певні проблеми з алгоритмом DES. Він був відомий давно, от, вкрали його, ясне діло, от, Сполучених Штатів, більше того, навіть красти не треба було. Алгоритм DES був опублікований в журналі, якось там називався, там ребуси публікували. От, і хто вгадував ребус якийсь, чи взломував щось, то там запропоноване редакцією журналу, тому платили якусь там преміальну нагороду. За алгоритм DES, за взлом алгоритму DES було опубліковано, що, так би сказати, редакція журналу заплатить 1 мільйон доларів. Великі гроші були на той час, коли алгоритм DES був роблений. Так, навіть на 80-х роках мільйон доларів це було дуже багато. Тому, відповідно, багато бажаючих було взламати алгоритм DES. От, і, власне, із-за того і виник лінійний і диференціальний криптоаналіз. От, ну, але менше за тим. В Радянському Союзі цей журнал передивилися, алгоритм здерли. От. Ясне діло, що дослідили, запропонували свої S-таблиці. S-таблиці, так би сказати, працювали коректно, нібито на передавальній стороні. Але на приймальній стороні не завжди вдавалося правильно дешифровувати повідомлення. Суть проблеми була в тому, що на передавальній стороні використовувалися одні S-таблиці, а на приймальній стороні другі S-таблиці, інші S-таблиці. От. І таблиці S вибиралися випадковим допустимих. Тому, відповідно, алгоритм DES в Радянському Союзі вийшов з серйозним-серйозним запізненням. Спочатку, так би сказати, алгоритм нібито впровадили, виявили, що він непрацездатний, почали досліджувати проблему, і насправді за реальне алгоритм DES в Радянському Союзі почалося значно пізніше, аніж в Сполучених Штатах. Ну і ясне діло, що він почав називатися трошки по-інакше. По-інакшому, але тим не менше. Суть зрозуміла, так? Проблем, які, так би сказати, виникали з алгоритмом DES. Можна взламати, але складно. Якщо ми маємо дуже багато обчислювальних ресурсів, зламати стає легше. І чим більше, тим легше. Якщо побудувати спеціальний підхід, тобто спеціальний підхід полягав в тому, що ми використовуємо лінійний криптоаналіз, то ми можемо, маючи велику кількість обчислювальних ресурсів, провести розділення задачі взлому чи підбору ключа на ряд підзадач, кожному обчислювальному центру чи обчислювальній машині дати відповідну задачу взломувати зане повідомлення і врешті-решт отримати то, що нас цікавить. Але в будь-якому випадку це потребує достатньо великих, скажімо так, зусиль. Ну і тепер, де він використовується? Як я казав, ви здивуєтеся. Він використовується в банківській сфері ще до сих пір. Карточки, якими ми користуємося, інформація, яку ми передаємо на, скажімо там, в офіс якогось банку, використовує алгоритм DES. Ясне діло, що багато хто з вас скаже, ну,
Його ж можна взламати. Можна взламати. Навіть звичайний, скажімо так, користувач, який використає правильний підхід, взламає ушифровану інформацію. Взламає її буквально, ну, так як говорять, за 1 хвилину. Швидко, правильно? Тільки одна проблема є. Треба перехопити ту зашифровану інформацію з множини всіх пакетів, які передаються в мережі. От, і це складає, так би сказати, основну проблему. Правильно перехопити, раз. Друге, правильно дешифрувати, підібрати відповідні вхідні значення, так, щоб знову ж таки все коректно працювало, так? От, далі. Зашифрувати тим самим ключем, відправити, і це все треба вкластися в 1 хвилину. Для будь-якого криптоаналітика, який захоче пограбувати, скажімо так, рахунок якогось користувача, такий підхід, очевидно, не працює. Не спрацює. Дуже обмежені, скажімо так, часові рамки є. Тому, відповідно, вважають, що взламати неможливо. При використанні, так би сказати, даного алгоритму в реальному масштабі часу. Скажімо так, для зберігання даних, тобто зашифрувати дані, закинути в якусь базу даних, і щоб вони там зберігалися в зашифрованому вигляді, використовувати алгоритм DS не рекомендують. Для того використовуються трошки інші алгоритми. Зрозуміло, так? То все, що стосувалося алгоритму DS. Ну, крім того, можна було би ще сказати деякі моменти, які стосувалися, так би сказати, формування S-матриць, от, критерій гарантованого лавинного ефекту і так далі, і так далі. Ну, але це вже, так би сказати, нюанси. Режими роботи блочних шифрів. Режими роботи блочних шифрів. Режими роботи блочних і фактично це основне, що ми нині мали би з вами розглянути. Включаю презентацію. І відповідно режимів роботи блочних алгоритмів є 4 сертифікованих. Ось цих. Це є сертифіковані режими. Вони є описані в відповідних документаціях і так далі, і так далі. Тобто, іншими словами, їх досліджували, ось цих 4, досліджували, скажімо так, використовували і рекомендували використовувати десь то там, при використанні чогось то там, при шифруванні якоїсь інформації. Решта 2 є недосліджені. Про них опублікували, що вони використовуються, що їх можна використовувати, але їх ніхто не сертифіковував. Ніхто не казав, що не дає гарантію на правильність і коректність роботи даного режиму роботи симетричного алгоритму. Це є режим лічильника і режим лічильника з аутентифікацією Галуа. Але тим не менше, дослідження проводяться, от, і цілком можливо, десь там в майбутньому з'явиться, так би сказати, повідомлення про те, що дані режими також доцільно використовувати десь в якихось-то там. Але в будь-якому випадку зараз на ці 2 режими інформації немає або є дуже-дуже мало. Ну, почнемо з початку. Отже, перший алгоритм або режим електронної шифрувальної книги ЄЦБ. Дуже простий підхід використовується. Суть його полягає в наступній такій схемі. Це є схема використання алгоритму ЄЦБ чи режиму ЄЦБ. Тут все нібито просто і проблем ніяких немає. Plain text
Є CB Encryption, це режим шифрування, а це режим дешифрування. Plain text – відкритий текст. Input – вхідний блок шифрування. Вихідний блок шифр. Тут, відповідно, ми маємо шифрований текст, вхідний блок дешифрування, в даному випадку позначений як мінус один в степені, так? Вихідний блок і відкритий текст. Порядок шифрування і дешифрування ось тут є розписаний. Здається, з того всього, що тут написано, цілком зрозуміло, як працює алгоритм чи режим електронної шифрувальної книги. Пояснення потрібні чи ні? Поки що ні. Добре. Якщо вам не потрібні пояснення, поясніть мені ви, як він працює. Я хочу переконатися в тому, що ви розуміли, як він працює. Ну, по цій схемі мало що зрозуміло. Ви далі, я так О. розумію, будете пояснювати, як він Ні, працює, ну так? я спитався, чи зрозуміло. Тут все нібито просто для розуміння. От я питаюся, чи все зрозуміло. Ви кажете, так, все зрозуміло. Я кажу, поясніть мені. Ви кажете, ну з тої схеми мало що зрозуміло. То як мені А, ну розуміти? як взагалі він працює, то ні, але ну те, що. То чого кажете, що все зрозуміло? Ну як він працює, ні. Ну, я вас на екзамені візьму і спитаю, от поясніть мені режим роботи ЄЦБ. Ви мені скажете, ну я дивився на схему і мало що з нею зрозумів, а ви не пояснювали. Ну Ну, я я хіба скажу, схему зможу намалювати і все, і що? пояснити, як вона працює. Ну, тут і зразу так і кажуть. Не зрозуміло нічого, і треба пояснювати. Режим роботи дуже простий є. Що ми робимо тут? Ми беремо текст достатньо великої довжини. Ну, наприклад, для прикладу я візьму собі текст, ну, 1 гігабіт. Так, я його хочу, той текст, довжиною 1 гігабіт чи файл. Якийсь то там довжиною 1 гігабіт зашифрувати, використовуючи даний режим ЄЦБ, так, режим електронної шифрування книги і алгоритм, ну, в даному випадку DES. Можна використати не тільки DES, можна використати і D, чи будь-який інший симетричний алгоритм. Байдуже як. От. Ну, а далі підхід є наступний. Я беру мій текст, мій файл довжиною 1 гігабіт, розбиваю на 64-бітові блоки, так, сегментацію таку собі проведу. А далі беру перших 64 біти, шифрую їх, шифротекст. Далі беру других 64-бітову послідовність, знов шифрую, отримую знов 64 біти шифрованого тексту. І це роблю по відношенню до всіх, скажімо так, 64-бітових послідовностей мого файла. Ну, дехто скаже, а якщо файл має довжину не кратно 64 біти, що в тому випадку? Ну, в тому випадку можна використати наступний такий момент. Можна додати деякі, скажімо так, доповнюючі біти до кратної величини до 64 біт. Це і так звані біти стафінгу. Автоматично вони передбачаються для використання в алгоритмі DES як послідовність, так би сказати, яка дозволяє отак уникати проблем з шифруванням, якщо величина файла не кратна 64 бітів. От. Далі ми отримаємо в виході 64-бітову послідовність від першого блоку відкритого тексту, далі знов 64 біти закритого тексту відносно відкритого і так далі. От далі ми це все складемо, тобто проведемо десегментацію, і отримаємо знову ж таки на виході файл довжиною, яка дорівнює файлові довжиною на вході, але вже в зашифрованому вигляді цей файл буде зберігатися в нас. Все, проблема рішена. Дешифрування відбувається в зворотньому порядку. Зашифрований текст знову ж таки розбиваємо на 64-бітові послідовності. Кожну індивідуально дешифруємо, отримуємо відкриті куски
тексту. Їх складаємо докупи, отримуємо загалом відкритий текст. Біти стафінгу, якщо такі були, викидаються при дешифруванні. Проблема рішена. Ось такий підхід є. Дуже простий, дуже легкий, так би сказати, підхід в шифруванні інформації. От якщо ми раніше алгоритм DES розглядали, так би сказати, в плані використання тільки одної 64-бітової послідовності, то тут алгоритм DES буде використаний n-ну кількість разів для n-ної кількості кусків відкритого тексту, кожен з яких дорівнює 64 біти. Зрозумілий підхід тепер, чи ні? Ну, тепер ніби зрозумілий. Треба вам собі записати це, записуйте. Не треба записувати, рухаємося далі. Тут все зрозуміло просто-напросто. Тут нічого трудного нема. Так, треба вам собі запишіть то, що було сказано, не треба, рухаємося далі. Поки що почекаю, поки ви запишете собі то, що вам потрібно. Отже, є. Рухаємося далі. Даний режим роботи, він володіє одним дуже суттєвим недоліком. Для криптоаналітика це, так би сказати, той недолік, ну, один з дуже суттєвих способів спростити собі проведення криптоаналітичної атаки. Суть того недоліку полягає в тому, що якщо в нас є кусок відкритого тексту, довжиною 64 біти, і він є однаковий з іншим куском відкритого тексту, то ми отримаємо однакові зашифровані частини криптотексту. Однакові частини дозволять, так би сказати, робити криптоаналітику певні висновки стосовно статистичних залежностей в самому файлі, який є зашифрований. Це, так би сказати, ще до моменту проведення атаки на зашифрований текст. Він буде шукати, криптоаналітик, певні статистичні залежності, які в майбутньому можуть йому спростити життя в плані взлому зашифрованого тексту чи ключа. Тому, відповідно, ось цей недолік для даного режиму вважається дуже і дуже суттєвим. Його попробували усунути. Усунули його за допомогою режиму сцеплення шифрованих блоків. Він називається в нас режим CBC, англійською мовою, якщо це перекласти, ну, в принципі, можна без проблем, то є Cipher Block Chaining. От, ну і відповідно цей режим дозволяв усувати нам, так би сказати, недолік попереднього режиму роботи. Суть зводилася до того, що ми маємо шифрування. Шифрування зводилося до того, що ми додатково, крім ключа, використовуємо ще один елемент. Він називався ініціалізаційний вектор. І фактично він виконував функцію ще одного додаткового ключа до того, що використовується в самому алгоритмі шифрування. І попередньою дією було в нас звести
через сумування по модулю 2 ініціалізаційний вектор і відкритий текст, чи кусок відкритий. Ініціалізаційний вектор відомий тільки абоненту А, який шифрує, і абоненту Б, який дешифрує повідомлення. Так само, як і ключ. В результаті, в ось цій точці, в нас, тобто на вході input блок 1, в нас є вже випадковий текст. Ініціалізаційний вектор рекомендувався, очевидно, вибиратися так само, як і ключ, абсолютно випадкові символи. Тому, відповідно, після сумування по модулю 2, ми будемо мати також випадковий ось тут текст. Далі випадковий текст шифрується, і ми отримаємо перший елемент шифрованого тексту. Перший елемент, 64 біти шифрованого тексту, використовується в нас в якості ініціалізаційного вектора наступного 64-бітового блоку відкритого тексту. Що тут є за шифрований текст, ми не знаємо, бо ми не знаємо ані ініціалізаційного вектору, ані ключа. Тому, відповідно, передбачити, що буде ось тут, ми не можемо. Це є випадкова послідовність. І та випадкова послідовність зв'язується через суматор по модулю 2 з наступним куском відкритого тексту. Ну і так далі. А на приймальній стороні дешифрування проводиться наступним чином. Прийшов шифрований текст 1, так, ось так, як тут було. Далі. Він був використаний для дешифрування з відповідним ключем. Ініціалізаційний вектор для абонента B відомий. Ну і відповідно зв'язування через зв'язування сумуванням по модулю 2 ми отримуємо відкритий текст. Перший кусок. Ну а далі зашифрований текст додатково ще використовується як вхідний ініціалізаційний вектор для наступного другого куска відкритого тексту. Ну а далі, так би сказати, по схемі. Загалом схема описується. Ось вона, шифрування і дешифрування ось тут. Тобто це є зв'язування відкритого тексту з ініціалізаційним вектором IV, це ініціалізаційний вектор, шифруємо. Ну а далі, так як тут написано. Для всіх J від 2 до N, де J – це куски відкритого тексту, по 64 біти кожен. Ну, а тут в зворотному порядку. Це є режим щеплення шифрованих блоків. Недолік даного елемента чи даного режиму шифрування вважається, що недолік. Хоча, в принципі, він є несуттєвий, але тим не менше виділили, що це є недолік. І суть того недоліку полягала в тому, що ми шифруємо по 64 біти. Сказали, що це недолік. І його треба усунути якось. Тому було запропоновано режим CFB. Режим CFB – це є режим, який називається в нас шифрований зворотній зв'язок. Шифрований зворотній зв'язок. Шифрований зворотній зв'язок. Суть даного режиму – перетворити блоковий ритм шифрування чи блоковий режим роботи в потоковий режим роботи або потоковий алгоритм. Це основна суть даного режиму. В
В блоковому ми шифруємо інформацію блоком відповідної довжини. В даному випадку по відношенню до алгоритму DES це було 64 біти. От, а в потоковому, в ідеалі, ми шифруємо кожен біт індивідуально. Біт поступив, ми його зашифрували, передали в зашифрованому вигляді. Другий біт – то саме, третій біт – то саме і так далі. Ну, але ясне діло, що шифрування проводити по одному бітику – це обтяжлива задача є, це проблема є, бо тому що алгоритм шифрування вважається, що він поглинає достатньо багато ресурсів машини. Ну, тоді, коли алгоритм десь існував, це був, так би сказати, достатньо ресурсоємкий процес. Зараз це без проблем робиться, але тим не менше, вважається все одно, що він, так би сказати, споживає надто багато ресурсів. От. Тому, відповідно, було запропоновано використовувати для шифрування не один бітик, а певну кількість бітів. Певною кількістю бітів, яку запропоновано було шифрувати, була величина 7, 16 або 32 біти. Ну, прив'язка, очевидно, зрозуміла, до чого тут йде. До куска відкритого тексту представляється одним символом. 8 бітів – це один символ. От, ну і відповідно пропонувалося використовувати по 8 біт шифрування, або по 2 біти, або по 4 біти. Більше ніж 4 біти не рекомендувалося використовувати, тому що вважалося, що надійність шифрування починає падати. Падати в тому плані, що ми переходимо до того режиму, який, так би сказати, до того недоліку, який мав режим CBC, тобто шифрування великими кусками інформації. Чим менше, тим краще. Тому, відповідно, 8 біт – це найкращий варіант. 32 біти – гірший, але ще допустимий. Підхід наступний є енкрипт – шифрування, декрипт – це дешифрування. Ініціалізаційний вектор використовується, він є випадковим, випадкова послідовність. Його шифрують. А далі, з зашифрованого ініціалізаційного вектору беруть певну кількість біт. В даному випадку ми скажемо, що беруть 8 біт. І беруть 8 біт відкритого тексту. Через суматор по модулю 2 їх шифрують. І далі, зашифрованих, зв'язаних, точніше сказати, ну і зашифрованих, зашифрований ініціалізаційний вектор, він вже буде, він тут був випадковий, а тут стане ще більше випадковим, от, якщо так можна сказати, зв'язується з відкритим текстом і отримуємо на виході послідовність випадкову. Випадкових 8 бітів в нас далі використовується як останніх 8 бітів для вхідного блоку, так би сказати, наступного запуску, наступної ітерації алгоритму шифрування. От, ну, а відповідно, попередні біти, зашифровані звідси, вони будуть використовуватися ось тут. Тобто, іншими словами, ми будемо передавати по одному зашифрованому символі, символу. Так, і відповідно, весь час будемо поступово сувати. Тут є випадковість, і відповідно та випадковість буде, випадкова послідовність символів, буде впливати на випадкову послідовність символів в наступному, так би сказати, раунді після шифрування. І відповідно випадково, випадково і так далі. Тобто іншими словами, тут суть зводиться до того, що ми регулярно використовуємо певну невелику порцію інформації, зашифрованому вигляді, яка є випадковою, от, і відповідно ніяким чином виявити взаємні зв'язки між елементами неможливо. Ну, а дешифрування проводиться так, як розмальовано тут, в зворотньому порядку. Тобто використовується ініціалізаційний вектор, який дешифрується. Так? Тобто він тут так само, ну, в даному випадку він тут зашифрувався. Він тут зашифрувався. І відповідно ми будемо мати на виході 8 бітів такі самі, як тут на вході, на виході. Однакові будуть, що тут, що тут. За зашифрованим текстом
Ми сумуємо по модулю 2. Суматор по модулю 2 – це є операція зворотня, так? Якщо два рази пропустити через суматор, ну, скажімо так, дві послідовності. Одну, яка є вхідною, так? Ну і відповідно друга послідовність, яка не міняється, тобто два рази провести сумування по модулю 2, то побачимо, що результат буде зворотній. Тобто ми на виході отримаємо ту ж саму послідовність, що й на вході. От. Тому, відповідно, ми тут отримаємо відкритий текст. Далі. Зашифрована послідовність використається як вхідна інформація 8 бітів в вхідному блоці 2. От, причому ось ця частина буде взята з ініціалізаційного вектора, тобто ось це буде наше. От, ну і далі дешифрування буде проводитися, так би сказати, циклічно, до тих пір, поки не дешифруємо всі символи. Формулами це відображається ось таким чином. Маємо ініціалізаційний вектор на вході, який в нас, відповідно, після шифрування дозволяє використати певну послідовність, певну невелику послідовність бітів, в даному випадку, як я казав, 8. Ми зв'язуємо це з нашим відкритим текстом, отримуючи, так би сказати, шифровану послідовність. Її передаємо, ну і відповідно, далі ми отримуємо, так би сказати, зв'язування нашого криптотексту ось тут з відповідним відкритим текстом. Так, от тут все фактично відображено. Ну а дешифрування це в зворотньому порядку використовується. Всі ті самі дії. Ніби нічого складного, в принципі, також немає. Єдине, що треба, так би сказати, усвідомити, що тільки частину зашифрованого елемента використовуємо. В даному випадку під зашифрованим елементом в нас виступає ініціалізаційний вектор. Ну і останній режим роботи – це режим OFB, режим зворотнього зв'язку по виходу. Режим зворотнього зв'язку по виходу. Режим роботи зводиться до того, що ми використовуємо ініціалізаційний вектор, який шифруємо, і який зв'язуємо далі, тобто зашифрований ініціалізаційний вектор, зв'язуємо з відкритим текстом, отримуючи зашифроване повідомлення. Ініціалізаційний вектор – випадкова послідовність. На виході після шифрування вона є також випадковою послідовністю. І далі зашифрований ініціалізаційний вектор використовується в нас, так би сказати, в якості вхідного ініціалізаційного вектору для наступного блоку інформації. Ну і шифрування відбувається тут, як бачите, по 64 біти. Хоча режим зворотнього зв'язку по виходу допускає використання і певної кількості J, ну, в даному випадку певної кількості S-бітів, для шифрування по кусках відкритого тексту. Єдине, що на виході, ми будемо мати розбивку тут на бітики, які використовуються, S-біти, і біти, які для зв'язування не використовуються, але переходять для використання в наступному, так би сказати, наступному циклі шифрування для даного режиму. Можна і так використовувати, і так використовувати. В будь-якому випадку це не суттєво. Як ви будете використовувати. Дешифрування. Отримали шифротекст. Ініціалізаційний вектор зашифрували. Зв'язали з зашифрованим текстом. Це зворотація. Отримали відкритий текст. Ну а далі так, як по схемі. Режим роботи по шифруванню і дешифруванню ось тут є зображений. Використовувати, як я сказав, можна як в режимі шифрування 64 біти, так і в режимі шифрування по S-бітів. Тобто перетворити даний режим роботи використання
блочного шифру в потоковий шифр. Модифікація буде полягати тільки в тому, що ми будемо використовувати зашифрований ініціалізаційний вектор певною кількістю бітів – 8, 16 або 32. Є, так? Наступний алгоритм, наступний режим шифрування, він не є сертифікований, не є описаний. От, ну, тобто описаний він є, але не сертифікований. Працездатність його не досліджувалася в плані працездатність, стійкість по відношенню до дій криптоаналітика. Вона не описувалася, але тим не менше він десь то там використовується. По крайній мірі його пробують дослідити, вияснити, так би сказати, нюанси роботи. Ну і пропонується, так би сказати, десь то там його в майбутньому використовувати. Якщо ви уважно подивитеся на нього, на цей алгоритм, це є алгоритм зворотнього зв'язку по годиннику або по лічильнику якомусь то там, так от є режим лічильника. Лічильником в даному випадку виступає каунтер. Бачите, так? От. Він, ось цей каунтер або лічильник може бути, наприклад, лічильником дата, година, хвилина. Або може бути лічильником якась інша інформація, так би сказати, яка використовуватися може в якості певної послідовності. Взято десь там з пам'яті, наприклад, чи ще звідкись то там. От. Ну і якщо ви уважно подивитеся, то даний алгоритм якось то так мало відрізняється від алгоритму, який ми раніше розглядали. Так, щось він нагадує по своїй структурній схемі попередні режими роботи. Іншими словами, ось той алгоритм, режим роботи, він фактично дозволяє спростити життя користувачу в тому плані, що перше, замість ініціалізаційного вектора використовується автоматично від алгоритму взятий, сам алгоритм візьме якийсь то там, якусь то там випадкову послідовність, і буде її використовувати. Все, що треба буде пам'ятати кінцевому користувачеві, це ключ шифрування. Все. Не ініціалізаційний вектор треба пам'ятати, плюс ключ, а тільки ключ. Життя користувача кінцевого спрощується. Ну, а далі тут все просто. Випадково зчитану якусь послідовність шифрують, зв'язують з відкритим текстом, отримують шифротекст. Шифротекст передають на приймальну сторону. От, на приймальні сторони або на НДБ, маючи той самий, то саме значення лічильника, так би сказати, шифрує його, зв'язує з зашифрованим текстом, отримує відкритий текст. І все. І якщо ви хочете, так би сказати, щось тут виділяти, то чітко можете сказати, що ось цей елемент, незважаючи на те, що в ньому є ось така тут нібито ускладнена структурна схема, дуже суттєво нагадує нам режим шифрувальної книжки. 64 біти, і на виході ми теж будемо мати 64 біти. Недолік, коли в нас є однакові частини відкритого тексту, так, і які перетворюються в закритий текст, однакові частини, тут усувається за рахунок того, що ми використовуємо випадкову послідовність лічильника раз і зв'язуємо ту випадкову послідовність з відкритим текстом. Тому тут є, так би сказати, недолік в тому плані, що ми маємо тільки послідовності точно 64 біти. І все. Режим роботи допускається, от, в принципі, він не повинен, так би сказати, бути поганим, от, тому що
однакових статистичних залежностей вичислити противнику криптоаналітику можливості не дає за рахунок того, що ми використовуємо випадкову послідовність лічильника. Так? От. І з другої сторони, ми маємо достатньо швидку роботу даного алгоритму, тому що шифруємо по 64 біти. Операція сумування по модулю 2 не є складною для виконання, досить швидко виконується. От. Часу на таку операцію потрібно мало, тоді як на сування потрібен був час трошки більше, ніж просто просумувати по модулю 2. Так? Якщо маємо по модулю 2 64-бітовий, то операція сумування виконається за один такт циклічний. Тоді, коли сування, для того, щоб сунути на 8 біт, треба 8 тактів. Зрозуміло, так? Ну, нібито дуже мало, але тим не менше, якщо ми дуже великі тексти шифруємо, це вибивається, так би сказати, вилітає в значні часові проміжки. А тут ось цей недолік з часом є усунутий. Маємо достатньо високу швидку дію такого режиму роботи. Математично ось він є описаний. Так. Останній режим – це по Галуа, аутентифікація Галуа. Тобто режим роботи останній лічильника з аутентифікацією Галуа нічим по своїй структурній схемі не відрізняється від ось цього режиму роботи. Єдине, що в якості послідовності лічильника використовується певна послідовність, яка формується з даних, чи з матриці, чи, як би то сказати, поля Галуа. От. Чому вона використовується? Ну, формується достатньо специфічно. Вникати, яким чином вона, так би сказати, отримується, ми не будемо. В зв'язку з тим, що полів Галуа ви ніколи не вивчали, от. А розказувати вам їх нема ніякого змісту. Тому, відповідно, ми це уникаємо. Але загальна структурна схема залишається та сама. От. Різниця є тільки в тому, яким чином ми підбираємо собі значення ось цього лічильника. Тепер наостанок, що треба нам ще сказати. Алгоритми, всі симетричні, працюють або шифрують нам інформацію певним чином. Ну, яким чином? По якійсь то там вхідній послідовності. Ну і, наприклад, вхідною послідовністю в нас є файлик. Режим роботи, скажімо так, самий простий візьмемо, електронної шифрувальної книги. Це є файлик наш. Яким чином відбувається шифрування? Щитується певна послідовність, 64 біти. Ну, я чисто умовно показую тут. Так, розумієте, що тут, так би сказати, кожен піксель оцифровує кількістю бітів. От. Ну і будемо казати так, це є 64 біти. У тих 64 біти алгоритм DES считав, зашифрував і відповідно передав. Наступних 64 біти взяв, считав, виявив, що це однакові, одні й ті самі біти, зашифрував. Ми будемо на виході мати один блок 64 біти зашифрованих, другий блок 64 біти. Якщо порівняємо перший і другий блоки, ніякої різниці немає. Якщо ж ми візьмемо та й використаємо, наприклад, перетворення, режим перетворення, скажімо так, нашого блочного алгоритму в потоковий алгоритм, тобто використаємо ми, наприклад, собі ось цей режим роботи або ось цей режим, але, як я казав, ми будемо використовувати тут S елементів, S бітів, то ми отримати можемо наступне. Результат шифрування буде суттєво відрізнятися. І якщо криптоаналітик, скажімо, перехопить ось таке повідомлення, то він, скорше всього, здогадається, що в ньому відображено, так? По крайній мірі, контури об'єкту він побачить. Далі проведе статистичні залежності між ось цією, цим блоком і цим блоком. А далі буде виводити певні залежності, які дозволять отримати першопочаткову картинку, ось таку.
Тут же ж він буде бачити тільки, так би сказати, шум, бітовий шум. Що тут є, яким чином, звідки, які взаємні залежності, він того не побачить. Зрозуміло, так? Ну і, відповідно, останній елемент, який треба вам сказати про режими шифрування, це області використання. Області використання. Електронна шифрувальна книжка ЕЦБ. Використовується при захищеній передачі окремих значень. Використовується при або для захищеної передачі окремих значень. Наприклад, при передачі ключа шифрування. Наприклад, при шифруванні ключа, при шифруванні ключа шифрування. Чи передачі ключа шифрування. Наступне. Режим сцеплення шифрованих блоків. Режим ЦБЦ. Режим ЦБЦ. Режим ЦБЦ. Використовується для поблочного передавання. Використовується для поблочного передавання. Даних загального призначення. Використовується також при аутентифікації. Друга область використання – це аутентифікація. Наступний режим роботи – ЦФБ, шифрований зворотній зв'язок. Потокова передача даних загального призначення використовується при потоковій передачі даних загального користування. При аутентифікації. І при аутентифікації. Зворотній зв'язок по виходу ОФБ. Передача даних по каналах з завадами. Потокова передача даних по каналах з завадами. Потокова передача даних по каналах з завадами. А також по каналах. А також по каналах відкритого типу. Супутникових каналах або в радіомережах. Або в радіомережах. Для того, щоб використовувати зворотній зв'язок по виходу з відповідним алгоритмом шифрування, повинен бути обов'язково режим підтримки шифрування на мобільній станції в обох абонентів. Для базової станції це не суть важливо, в
тому випадку базова станція розглядає, що це є просто потік даних якийсь, без аналізу, що до чого та як. Але на приймальній стороні, тобто в абонента Б, повинен бути режим, який би дозволяв дешифровувати зашифровані повідомлення. Решта режимів роботи, тих два, що я казав, не є сертифіковані, їх, оскільки вони не сертифіковані, ніхто не рекомендував десь там використовувати. Тобто область використання їхня є невизначена. Але очевидно, що особа, людина, яка хоче використовувати дані роботи лічильника і лічильника з аутентифікацією, може його на свій страх і ризик використовувати фактично у всіх чотирьох випадках використання. Тобто при захищенні передачі окремих значень, поблочні передачі даних загального користування, при аутентифікації і при передачі через канали загального користування, доступ до яких є відкритий, до каналів мається на увазі відкритий. Так, все фактично. Якщо є питання якісь до мене, питайтеся. Якщо треба щось пояснити, поясню. Нема питань? Ніби нема. Ну що ж, в тому випадку будемо вважати, що то, що ми повинні були сьогодні з вами розглянути, ми розглянули. На наступний раз, якщо, скажімо так, захочете подивитися, так би сказати, в інтернеті, то наступний раз ми будемо розглядати з вами подвійний алгоритм DES, потрійний алгоритм DES і способи їхнього взлому. От, тобто подвійного і потрійного DES-у. От. Модифікації їхні, так? От. І алгоритм IDEA. Якщо встигнемо розглянути, то якраз і буде. Добре. Якщо питань немає, то, в принципі, на сьогодні вже з місту починати щось нове розглядати немає. Все одно не встигнемо, тільки кусочок зачіпимо, але тим не менше. Якщо питань немає і, відповідно, все зрозуміло, то на сьогодні заняття може бути закінченим. Якщо почитаєте собі в інтернеті алгоритми DES, подвійний, потрійний, як вони виникали, як використовувалися, для чого використовувалися і так далі, це спростить задачу, так би сказати, пояснення вам того, що ми будемо розглядати на наступній лекції. Є питання якісь чи ні? Ні, немає. Немає. Ну, все тоді. Висилайте лабораторні роботи періодично, щоб не сталося так, що в останній день треба все зробити і вислати, та ще й захистити, а часу нема, і так далі, і так далі. От, щоб не казали, не нарікали, що оцінки погані у вас будуть. Бо лабораторні роботи ваші тримають вашу трійку, ні, четвірку і п'ятірку. Все тоді. Добре. Дякуємо, до побачення. До побачення. Ще таке питання. Нам прийдеться все ж таки прийти, я так розумію, в аудиторію, щоб захистити лабораторію. Після 15 листопада, якщо буде відповідний наказ. Але для цього ви дивитеся на офіційному сайті Львівської політехніки. Є наказ про навчання в Львівській політехніці, значить ви приходите. Немає наказу про прихід ваш на заняття, значить ви не приходите. Як ви будете захищати лабораторні роботи, не знаю, буде видно. Я захищати розумію. По інтернету, ну, як сказати, по інтернету. Це не захист є, це є. Задати вам питання, ви сідаєте з книжкою, зошитом чи з інтернетом, шукаєте все, що треба, і відповідаєте. Ото і все. Тому, відповідно, це є не захист, це є пародія на захист, і перевірити насправді, чи ви щось знаєте, чи не знаєте, неможливо. Ну, тому, відповідно, було би бажано, щоб уникнути такого, власне, підходу віддаленого захисту.
Тести в даному випадку також не поможуть нічого. Тому що навіть при тестах, при проведенні тестів, все одно можна знайти в інтернеті відповіді на поставлені питання. От при певному швидкому пошуку це теж дозволить вам легко, безпроблемно відповідати на питання. От і все. Ну, так, так. Так що, якщо буде можливість, постараємося уникнути того варіанту, як списування з інтернету чогось, щоб захист був більш-менш. Я зрозумів. Ну що ж, в тому випадку все. От. Дякую вам. Бажаю успіхів, до побачення. Взаємно.